Партія «Свобода» допомогла кому Путіна Медведчуку відновити віщання російської пропаганди в Україні. Вітаю, друзі! Не пройшло і місяця після закриття каналів Медведчука. І ось 26 лютого у 18-й годині в ефірі несподівано з'являється новий телеканал Медведчука. Перший незалежний ТОВ Time Media. Отже, сьогодні поговоримо про партію «Свобода» та деяких її представників, та про те, як новий канал Медведчука з'являється на частоті львівського каналу НТА. І одразу ж увага, хто ж допоміг куму Путіна відновити віщання російської пропаганди в Україні? Ви не повірите, це зробив справжній патріот, націоналіст, депутат Львівської районної ради від самої патріотичної партії ВО «Свобода» Роман Любицький. Скільки коштує вивести російську пропаганду з-під санкцій, можете собі уявити. Дехто скаже, що буває. В сім'ї не без урода. І так, дійсно можна було б так говорити, якщо це був би поодинокий випадок. Але, на жаль, представники цієї надпатріотичної політсили щось дуже часто продаються ворогам України за гроші. Ось навскидку. Наприклад, згадати незмінного спонсора ВО «Свобода» Кривецького, який налагодив тісну взаємодію «Свободи» з такими одіозними фігурами, як олігархи, наближені до Януковича. Це Сергій Льовочкін, Дмитро Фірт, Сергій Курченко, а в амбарній книзі партії регіонів значились виплати «Свободі». Ще один львівський свободівець, колишній нардеп Олег Осуховський, має спільний будівельний бізнес з відвертою прибічницею руського міра Людмилою Супрун, племінницею комуніста Олександра Ткаченка, яка підтримала російський рух «Народне більшинство Росії, України, Білорусі», що виступав за об'єднання Росії, Білорусі та України в одну конфедеративну державу. Або, наприклад, мер міста Конотоп, свободівець Артем Семенихін, що співпрацює з агентом ФСБ Деркачем, про що я робив безліч розслідувань. Посилання дам в описі до цього відео. Але мова зараз піде про іншого представника партії «Свободи», якого сама партія як затичку сує в будь-які дірки. Він же побував і кандидатом в президенти України, і кандидатом в мери Львова, а тепер хоче стати народним депутатом в одномандатному виборчому окрузі номер 87 Івано-Франківська область, де призначені дострокові вибори. У соцмережах мешканці Франківщини вже запитують, незрозуміло, як львів'янин Кошулинський має відношення до Івано-Франківщини. Друзі, мені також це не зрозуміло. Зрозуміло тільки одне, що як депутат Кошулинський перепрацьовувати та сильно напружуватися не звик. Кошулинський – це відомий прогульник. За часів своєї роботи в Львівській міській раді він пропустив більш ніж половину засідань. Також варто згадати цікаві подробиці з декларації Кошулинського. Отже, в декларації за 2013 рік раптом виявляється квартира на 235 квадратних метрів, транспортні засоби відсутні. Хоча ще два роки тому вказував три – ЗАЗ 968-85 року, Форд Транзит 2004 року, причіп ПВ-350-94 року. На банківському рахунку декларанта трохи менше 10 тисяч гривень. А у 2017-му з об'єктів нерухомості у власності декларанта зазначений житловий будинок площею 235 квадратних метрів у Львові, придбаний 2.07.14 року, і земельна ділянка на 334 квадрата із недобудованих об'єктів, гараж площею 45 квадратних метрів, теплиця 41 метр квадратний і альтанка 18 метрів квадратних. Нісан Ліф 2013 року належить дружині Марії. Заробітна плата дружини отримана за основним місцем роботи АТ «Галичинфарм». В 2017 році вона складає 129 з копійками тисяч гривень. Зарплата декларанта ВО «Свобода» за рік склала 22 458 гривень. При цьому на його різних банківських рахунках
13 783 гривни і 2800 гривень. Готівкою 80 тисяч гривень, 7300 доларів США і у дружини 54 тисячі гривень. Мені цікаво, як при такому низькому рівні доходу кандидату вдалося відкласти зазначені грошові суми. Відповіді на це питання може ховатися в договорняках, які, як я вже показував, «Свобода» полюбляє мутити з регіоналами. Наприклад, у 2013 році фракція партії регіонів збирала підписи за відставку Руслана Кошулинського з посади віце-спікера Верховної Ради України. Регіонали пояснювали це незадовільною роботою свободівця та його ідеологічними вподобаннями. Тоді для ухвалення рішення їм вдалося залучити 150 осіб зі своєї фракції та підтримку з боку Комуністичної партії України. Однак згодом голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов чомусь вирішив це питання не виносити на голосування. Співпадіння, я не думаю. А ще пан Кошулинський не любить реєструвати свій бізнес. Наприклад, під час виборів мера Львова він не зареєстрував у декларації бізнес. Виявилося, що Кошулинський має внесок в статутному фонді товарної біржі «Універсальна». Сам депутат раніше заявляв, що не володіє жодними підприємствами. Я не маю бізнесу, ніколи не мав практично бізнесу. Це ті кошти, ну позбирали, це ж не є величезні гроші. Виходить, пан Кошулинський ще й прибрехати любить. А ще Кошулинський, виявляється, Альфонс. У своїй декларації за 2017 рік він задекларував 155 тисяч гривень доходу. Із них 23 тисячі він отримав від своєї партії за керування її львівською ланкою. Більшу частину, 130 тисяч гривень, у сімейний бюджет принесла його дружина Марія, яка працює у фармацевтичній компанії «Галич Фарм». Ну і наостанок. Як будь-який представник ВО «Свобода», Кошулинський був частим гостем медведчуківських пропагандистських каналів у 2018 році. Зрозуміло, що Медведчук використовував націоналістів, щоб мочити попередню владу. Притому в своїх заявах Кошулинський нічим не відрізнявся від тих же Тимошенка, Мураєва, Рабиновича, Пальчевського того ж, та інших гостей, частих на News One, які часто оперували стандартними прописаними лозунгами «зубожіння», «тарифи», «геноцид» і тому подібне. Націоналізм свободи скінчився, і скінчився дуже давно, залишився лише суцільний популізм. Але, зрештою, мабуть, іншого від Кошулинського не варто було й чекати, як від колишнього комсорга 8-й УСАП ПП 95-826 військовій частині в Німеччині. А з ким повинен взагалі співпрацювати комсорг військової частини в Німеччині? Питання риторичне. А ще Кошулинський у 90-х тривало працював в Росії. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал та поширювати матеріали. Івано-Франківщина повинна знати про своїх кандидатів все, а не тільки те, що намагається їм впихнути зашкварена партія під патріотичні лозунги. Далі буде. Всім пока!